Тож, ви знаєте, що видавниче «Дім освіта» проводить вебінари, розказуючи про те, які чудові підручники для першого класу виготовлені саме в видавничому домі освіти. І от сьогодні ми б хотіли презентувати підручник математики для першого класу. Давайте для початку познайомимося, ось так виглядає його обкладинка. Цей підручник складений відповідно до освітньої, типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко. І тепер трошечки про нас, про авторський колектив. Це Бес Валентина Григорівна. Доктор педагогічних наук, професор кафедри математики і теорії та методики навчання математики університету імені Драгоманова. І я, Васильєва Дарина Володимирівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки НАПН України. Ну, перш за все, хотілося б познайомити вас з нашими роботами, які вже є по початковій школі. Це, звісно, і математика для другого класу, математика в схемах і таблицях, можливо, ви бачили, де в компактному вигляді зібраний весь теоретичний матеріал з дуже гарними ілюстраціями, і ось такий математичний тренажер. Аналогічні посібники є і для третього класу, я сподіваюся, що ви з ними знайомі, і так само для четвертого класу. Ну, а зараз, я сподіваюся, ось нас зараз все більше і більше. Трошечки давайте ще про математика в схемах і таблицях. Я сподіваюся, що для вас це не новий продукт, да, призначений і для вчителів, і для учнів, і для їх батьків, оскільки вчитель може використовувати його як допомога під час проведення уроків, батьки, допомагаючи учням навчатися. Ну, а звісно, учні легко можуть актуалізувати все те, що відбувається на уроці. Ну і тепер я сподіваюся, що всі, хто хотіли, вже змогли і мали змогу приєднатися. І тепер давайте детальніше про підручник. Ось ви бачите ще раз обкладинку. На ній фігурують головні герої. Це хлопчик і дівчинка. Дівчинку звати Мрійниця, хлопчика Поспішайка. І ось таким незвичайним способом починається наш підручник. З правого боку ви бачите, це перша сторінка, вступ у вигляді знайомства. Тобто Мрійниця і Поспішайка начебто ведуть діалог з читачем і запрошують його у подорож країною математики. Перші розвороти, оскільки ми одразу починаємо не з теоретичного матеріалу, а починаємо з таких мотивуючих розворотів. Перший розворот називається «Все навкруги математика». Він якраз призначений для того, щоб учні актуалізували свій досвід з приводу того, де можна в житті, в оточуючому їх світі, знайти, там, наприклад, числа, де вони можуть використовувати відомості чи знання з математики. І роботу з цим розворотом можна дуже цікаво організувати, наприклад, одним учням поділити клас на групи, одній групі запропонувати праву частину розвороту, другій групі запропонувати ліву частину розвороту, а після того, як вони обговорять, наприклад, провести фронтальну бесіду. Щодо другого розвороту, тут йде мова про числа. Якраз йде мова про те, що у учнів на цей конкретний момент вже є якийсь досвід щодо того, вони вміють рахувати, ну, хоча б хто до 4, хто до 5, хто навіть до 10 і більше. І тут якраз гарна можливість для вчителя розібратися і помітити, який все-таки рівень класу, тобто з якими учнями вчителю доведеться працювати впродовж року. Підготовленими чи ні, скажімо так. Мета цього розвороту. Учень має подивитися, наприклад, кількість дерев, порахувати, полічити і відповідно знайти число, що відповідає кількості дерев на малюнку. Наступний розворот призначений для того, щоб залучити учнів до таких цікавих, можливо, проєктних робіт. Розворот стосується історії математики. Тут розказується, як математика зароджувалася, в якій країні, які відомості використовували давні люди. І так поступово-поступово доходимо до комп'ютера. Ми сподіваємося, що до цього розвороту вчителі будуть повертатися неодноразово, а декілька разів, пропонуючи
учням то одну частинку розвороту розглянути, то другу. І насправді ось ці три розворота кожен вчитель можна знайти для того, щоб ознайомити учнів саме з цими розворотами своє місце, оскільки ми впевнені, що хтось побудує навчальний процес дещо іншим чином. Далі хотілося б детальніше ознайомити вас зі змістом і структурою підручника. І ще раз доброго дня, шановне товариство. Як ви побачили, підручник починається нетрадиційно з таких великих розворотів. У календарному плануванні на ці розвороти передбачено по одній годині. Це фактично той перший тиждень, який учні тільки прийдуть в школу, і у них буде можливість адаптуватися до навчання. А вчителю буде можливість адаптуватися до самих учнів і краще засвоїти їхні імена, особливості організму, фізіології і таке інше. Тобто за допомогою отих от розворотів можна буде навіть діагностувати, хто з учнів на якому рівні математичного розвитку знаходиться. Але зараз детальніше про зміст і структуру підручника. Ви бачите, його зміст і структура не розділи, а подорожі. Тобто дітям от з Мрійницею і Поспішайком пропонується здійснити подорожі про сторони відношення, місто цифри і числа, подорож до міста геометричні фігури, дії з числами в межах 10. І ви бачите, що зміст, оці перші три розвороти, які були, вони йдуть попереду тих подорожей, тобто змістової частини. Ми не вимагаємо від вчителя якогось жорсткого підходу. Тобто може трапитися так, що вчителю захочеться ці розвороти розглянути після першої подорожі. А можливо, після кожної подорожі іще раз повертатися до них, оскільки у учнів вже будуть додаткові відомості. Далі, наступний, тобто наш зміст складається з двох розворотів. І ви бачите, що в кінці остання подорож я вже вмію і знаю. Тобто фактично це розділ, який стосується повного повторення за рік. І ось тепер те, що у нас наприкінці підручника є, подивіться, крім того, що після кожної подорожі у нас іде заставочка «Я вже вмію і знаю», це стосується повторення матеріалу, вивченого під час подорожі, і після кожного розділу є вправи з такими жовтенькими номерами, це вправи в рубриці «Міркуй, розв'язуй, зростай», вправи з логічним навантаженням. Крім того, рубрика «Міркуй, розв'язуй, зростай» є остання сторіночка у нашому підручнику після подорожі повторення, і ще така ціла сторіночка виділена на задачі з логічним навантаженням. А взагалі кожна подорож поділена на кроки, і кожен урок фактично відповідає одній сторіночці або одному кроку. Звичайно, буде більше уроків, ніж кроків, тому ви зможете використати додатковий роздатковий матеріал, про який ми наприкінці скажемо, або просто улюблені ваші задачі, прислів'я, віршики, просто робочі зошити, все, що вам сподобається. Зараз мені хотілося звернути увагу на те, як відбувається формування понять, як можна здійснювати формування понять за допомогою нашого підручника. Особливостям цього підручника є те, що ми використовуємо досвід учнів, організовуємо випереджувальне навчання, поступове введення понять, багаторазове повторення і, безумовно, включення понять у різноманітні завдання, які є також і багатофункціональними, і багатоаспектними. Ось давайте подивимося, як вводиться поняття нуля. Бачите, цеплятка, у нас є три цеплятки, потім одне вже поїло трошки зерняток, пішло десь, і далі останній малюночок у нас – одне цеплятко і порожня тарілка. Зрозуміло, завдання стоїть так – склади оповідання за малюнками. Передбачається, що діти тут мають проявити свою творчість, зв'язне мовлення, показати, що відбувається при переході від одного малюночка до іншого. Але оця порожня тарілка, вона дуже добре дає можливість ознайомитися з тим, що таке число 0. І відсутність об'єктів виражає число 0. І число 0 позначає цифри 0. Тобто, ось у такий спосіб ми підводимо дитину до формування поняття 0, числа 0. Але, крім того, подивіться, ми говоримо про кісточки доміно, на яких є порожні частинки. Тобто, знову ж таки,
полічи кількість крапочок на кожній частинці клітки, скільки крапок на всій кістечці. І ось тут завдання сформульовано двома запитаннями, але насправді вчитель може організувати за цим завданням багато і інших завдань. Основне, щоб увага зверталася в даному випадку на поняття число 0. Ну і я думаю, що всім дітям буде дуже зрозуміло і цікаво подивитися малюночок зображення у правому нижньому куточку, де мова йде про результат футбольного матчу. Оскільки зараз дівчата і хлопці досить часто грають у футбол, то 0-0 результат гри, я думаю, для них буде досить зрозумілим і прийнятним. А далі, як відбувається поняття числа? Подивіться, традиційно вправо пройди ланцюжком. Але якщо ви почнете її проходити, то побачите, що багато в багатьох кружечках буде якраз відображатися число 0. З одного боку, начебто, це і важке завдання, але воно вже стоїть через кілька кроків. Це є одночасно і повторення, і формування поняття числа 0 в процесі виконання дій. Ви бачите праворуч будиночок, ну, фактично розклад числа 3. Але вчитель може, якщо клас сильний, якщо процес пішов досить швидко, то можна запропонувати дітям. А якщо в одному з віконечок буде стояти число 0, яким буде числом заповнене інше віконечко. Тобто, знову ж таки, отакі вправи багатофункціональні розширюють можливості вчителя, дають можливість учням показати свою творчість, креативність, розкрити свої здібності. Подивимось далі. Це вже йде через кілька кроків. Яке число найбільше, яке число найменше. І знову ж таки, ми показуємо, що відсутність елемента, а саме оцього колесика, він вказує на число 0. Знову ж таки, ланцюжок нерівностей 0, 1, 2, 3, 4. Нетрадиційне подання для учнів. Але ми говоримо, що сучасній дитині потрібне критичне мислення, креативність. І тому можна закривати, сказати, закрий однією ручкою останні там три числа, яка нерівність утвориться, закрий лівою ручкою. І в такий спосіб дітки будуть отримувати ті нерівності, які їм більше знайомі. Знову ж таки, йдемо далі через кілька кроків, склади розповіді за малюнком. Ми бачимо, що тут фігурують знову ж таки числа 0. На першій задачці це в результаті буде 0, на іншій у нас 0 додати 7. Цікаво, отакі задачі, бачите, завдання до задачі сформульоване одне – склади розповіді за малюнком, прочитай рівності. А насправді малюночків два. Тобто що можна зробити? Можна поділити клас на дві групи, можна, щоб одна група ставила запитання іншій, перевіряла результати. Тобто такі завдання у нас в підручнику, їх багато, і вони спонукають до роботи у групах, у парах тощо. Хочу трошечки звернутися на організацію геометричного матеріалу. Взагалі кажучи, я багато радилася з вчителями початкової школи, і мені казали, що не всі вчителі однаково добре ставляться до уроків, на яких потрібно висвітлити геометричний матеріал. Мабуть, розуміючи це і через те, що для дітей це не найпростіший матеріал, ми зробили формування поняття відрізка протягом досить довгого проміжку часу і ще до того, коли учні починають вивчати власне геометричні фігури. Тобто спочатку це є просто чуттєве сприйняття. Ми показуємо дві точечки, відрізочок, початок, кінець, як відрізки будують, на що схожа соломинка, як практична робота, якщо її розрізати. Потім через кілька уроків у нас іде завдання, скільки відрізків на малюнку, який найбільший. Тобто тут поняття відрізка включається і те, що потрібно визначити кількість і встановити, який відрізок найбільший, найдовший. І оскільки відрізки різнокольорові, то ми знову ж таки пригадуємо також кольори. У конструктивні вправи це накресли два відрізка і назви їх, знову ж таки, бачите, літери використані ті, які вже діти на цей час будуть знати. Наступне – це вже подорож до міста геометричні фігури. Це, власне, іде точка, відрізок, промінь як продовження відрізка праворуч і пряма як продовження відрізка праворуч і ліворуч. Зв'язок з життям, як ми можемо змоделювати в нашому житті те, що ми розуміємо відрізком, як можна перегнути, як можна утворити відрізок перегнанням аркушу паперу. Ось такі підходи, це вже через якийсь час іде уже усвідомлення суті
і поняття і зв'язків, як пов'язані наші відрізки з оточуючим середовищем та іншими математичними об'єктами. Уже говоримо про застосування, знову ж таки, через кілька кроків. Ви бачите, що тут уже ми говоримо в явному вигляді про лінійку, про те, як в зошиті ми можемо зобразити відрізок без лінійки, тобто через дві клітиночки. І ось тут завдання, друге завдання, якщо ви звернете увагу, знайди довжину кожного відрізка. Це завдання не з простих завдань. Ймовірно, треба буде його позначити жовтим кольором. Ми вже кілька разів виступали, вчителі дали нам таке побажання. Оскільки зелений відрізочок, учні досить швидко знайдуть довжину цього відрізка. А коли ми будемо говорити про синій і червоний, це важче завдання. Але ми вважаємо, що не потрібно уникати важчих завдань, оскільки діти є різної підготовки. До таких завдань можна неодноразово повертатися. І коли дитина, яка не зразу зрозуміла, як знайти довжину відрізка, почується чи від іншої дитини, чи від вчителя, а вчитель з часом повернеться ще раз до цієї вправи, то це буде суттєвий розвиток. І хочу зробити таке одне зауваження. Мабуть, дуже добре зробили, що оцінювати знання дітей в початковій школі, власне, починають вже за результатами двох перших класів. Можу трошечки пояснити, з чим це пов'язано. Справа в тому, що маленькі діти, вони розвиваються і у них формуються мисленні процеси не зовсім так, як у дорослих. Тобто, якщо дитина 2-3 уроки щось не розуміє, це не означає, що вона вже зовсім не здатна його зрозуміти. Пройде місяць, і на цих вправах виявиться, що вона буде розуміти їх краще, ніж багато інших дітей. Тобто, отаке постійне повторення матеріалу, звертання до нього, як до спіралі, там у нас було на одному малюночку, я показувала, це говорить про те, що ми даємо можливість кожній дитині в той час, який підійшов для нього, щоб сприйняти це поняття відрізка, чи потім трикутника, чи якогось іншого поняття, дати йому показати, розкрити всі його можливості. А це завдання друге, воно не з простих, але при правильній постановці, при правильному підході його можна дуже гарно організувати. Далі ми говоримо про, наприклад, виконання дії віднімання. Подивіться, знову ж таки, власне, це сторіночка з уроку, яка стосується цифри 7. Але насправді тут є поєднання і відрізків, і дії додавання, і дії віднімання, і роботи з кісточками доміно. Бачите, тут вже дія віднімання начебто таким природнім чином вплітається в урок з поясненням, введенням цифри 7. Далі ми говоримо про віднімання вже через кілька сторіночок, через кілька уроків. Ми говоримо про наступне попереднє число, ми проговорили про числовий промінь і показуємо, як можна виконувати дії за допомогою числового променя. Я довгий час займаюся питаннями методики навчання математики, і в нашій методиці були різні підходи до виконання дій, як з використанням числового променя, порівняння виконання дій, так і без числового проміння. Ми в нашому підручнику вирішили поєднати ці два підходи, тому що діти зараз сучасні, вони з різними стилями мислення, сприйняття матеріалу. Хтось один буде через таблицю множення, хтось один буде скакати, як я кажу, на числовому промені, але результат один. Нам потрібно, щоб дитина навчилася, розкрилася, і щоб вона справді розвивалася в початковій школі і зовсім не боялася математики. Далі хочу звернути вашу увагу на багатоаспектність тих завдань, які пропонуються у підручнику. Ось подивіться, фактично це початок сторіночки, який стосується формування понять про цифру 3. Ну, вам тут видно. Але зверніть увагу, наскільки можна по-різному підійти до цього формування цього поняття. Я не буду самий початок про три поросята, три колеса і таке інше. Зверну увагу на світлофори і на бджіли. Взагалі кажучи, це спеціально так зроблені завдання і світлофори, і бджілки. Чому? Фактично це здоров'я збереження. Здоров'я збереження з бджілками, стосується чого? Тому що мед це той продукт, який можна вживати не всім дітям. І про це бажано діткам пояснити, оскільки може трапитися так, що десь хтось їм буде пригощати, якщо їм батьки кажуть, що їм не можна вживати мед, щоб вони дотримувалися цих правил.
Інше, що таке бджілка? Це наша природа, це наша трудівничця. Тобто тут може бути і громадянське виховання, працелюбство, відповідальність, колективна робота. Але крім всього іншого, подивіться, це було, змінилося і стало. Тобто це фактично що? Дія додавання 1 плюс, чи хто там у нас? Так, дія додавання. Була одна бджілка і прилетіли до неї 2 бджілки. А тепер світлофор. Дивимося. У нас 3 кольори, у нас 2 кольори, але там, де 2 кольори, це світлофори, які стоять, коли люди пішохідний перехід. Ви знаєте, кілька разів ми виступали і нам закидають таке, що а де ви бачили світлофори в селах? Ну, перше хочу зазначити, що у нас ну, не зовсім грамотно, мабуть, проходять дороги через села. І повірте, в багатьох селах є світлофори, оскільки траси проходять дуже великі. Точно так же, як є прямо серед села стоїть підземний перехід або наземний перехід, оскільки такі є траси. Але це не означає, якщо в селі немає переходу, то що дитина не має бути обізнана, оскільки вона з батьками приїздить, потім в кінці кінців вона дивиться телевізор, вона приїде в місто і вона повинна знати, що це таке. Ми ж не кажемо, що от коли, бачите, там у нас було про формування числа 0, ми говорили, цеплятка клюють зернятко. Зрозуміло, що сільській дитині приємніше чи зручніше бачити цеплятка, а в міська дитина, мабуть, цеплятку бачить більше в зоопарку. Але це ж не означає, що ми не маємо давати в підручник або орієнтувати підручник лише на якихось одних дітей. Ні, ми всі дітей хочемо зробити загально розвинутими і ознайомити, щоб вони були, власне, рівними у якості знань, в доступі до знань і таке інше. Ще кілька прав, багатофункціональні завдання. Ну ось подивіться, знову ж таки, це завдання, яке поділи одна умова і дві групи завдань, які можна організувати групову роботу. Далі, намалюю два прямокутника. Ось хочу зупинитися на цьому завданні. Неважливо тут, щоб діти розуміли, що таке прямокутник. Вони обвели за клітинками, а далі вчитель може сказати – а скільки клітинок іде згори, а скільки клітинок внизу ви обмалювали, скільки клітинок вертикально. Тобто відразу з конструюванням включаються і такі завдання на обчислення. А далі, а скільки клітинок між прямокутниками? І коли ось це поняття прямокутник включається в діяльність дитини, то кілька разів проговоривши, намалювавши прямокутник у дитини, досить добре сформується це поняття. Точно так же ви бачите, які числа відповідають крапкам на кожній частині доміно. Уже не один раз у нас використовуються такі завдання, але знову ж таки вчитель може додати від себе, тобто знайти, скласти вирази на додавання, скласти вирази на віднімання і таке інше. Тому ми не робимо якихось позначення, де у нас групова робота, де у нас додаткові завдання, оскільки все це залежить від класу, від вчителя. Ми не хочемо вказувати вам, як робити, адже, повірте, у нас вся родина вчителі математики, вчителі початкової школи, директори шкіл. І хочу сказати, що ніхто краще, ніж вчитель, не зможе провести урок. Ніхто краще, ніж вчитель, не знає своїх дітей, яка вправа їм потрібна. І я вірю, що колись на якійсь сторінці вчитель скаже, це все не так, у мене є старі розробки, і я зроблю так, як я хочу. І ви будете мати рацію. Але ми спробували дати вам той матеріал, з яким вам буде зручно працювати, і який сподобається дітям, і, скажімо так, деякі моменти сподобаються і батькам. Дивимося, як, якщо ви подивитеся на вимоги стандарту, то там є 4 умови. І одна з них – це, що учень має моделювати процеси і ситуації, розробляти стратегії, плани дій. Взагалі зараз питання стратегії, планування – це основне для сучасної людини. Це планування майбутнього, це розрахунки фінансові, це планування, ну, скажімо так, сім'ї і таке інше. Подивіться, які задачі ми даємо для розробки ось таких стратегій або до моделювання ситуації. Ось і ця задача про 9 кілограм, скажімо так, потрібно купити 9 кілограм картоплі, а він може підняти лише 4, скільки разів доведеться ходити до магазину. Повірте, я проводила такі, ну, скажімо, експерименти на школярах, на молодших школярах. Діти давали найрізноманітніші
відповіді, і мені сподобалося, коли було сказано так, а я візьму з собою друга, і ми візьмемо, прийдеться йти тільки два рази. А хтось сказав, якщо я піду з татом, то ми взагалі все за один раз заберемо. Ось такі підходи потрібно не просто дозволяти в розв'язуванні задач, а як це називається? Стимулювати дітей, щоб вони висловлювали свою думку і таке інше. А далі подивіться, ось дідусь через кожні 2 години має пити ліки. Назвіть ці години до сну. Годинник – це з одного боку годинник, з іншого боку те, що діти мають правильно парами рахувати. Заповни порожні клітинки. Тут моделювання чого? Фактично діє, то сказано, додавання, але для того, щоб заповнити ці порожні кружечки, їм потрібно виконати іншу дію. Прочитай слово. Ось тут ми намагалися, щоб слова були не просто дібрані як завгодно, а щоб вони все-таки несли якесь українознавче наповнення. І оскільки букви ще на той час діти вивчили небагато, то ми довго-довго намагалися якось зробити, і ось вибрали слово «калина». А далі вчитель вже безумовно може поєднати і «я у світі», чи «природознавство», чи «українська мова», оскільки для нас, для українців, «калина» значить дуже багато. І ще хотіла б звернути увагу на оце завдання. Ну, про віночок, я думаю, що ви всі побачили, і тут можна багато говорити, і найдовша стрічка, і найкоротша, і коли ми одягаємо віночок, і які кольори на стрічках. Але більше тут поєднання, бачите, і віночок, і гвіздки, брусочки, тобто, скажімо, такий куточок, який зацікавить і хлопців, і дівчат одночасно. Знову ж таки, проводила з учнями таку експериментальну роботу з цих брусочками. І ви знаєте, я думала, що відповідь буде такою, що можна прибити ці брусочки лише одним, першим гвіздком, оскільки другий маленький, а третій завеликий. На що мені моя внучка сказала, ні, бабусю, можна прибити 2 гвіздочками. Я кажу, так той же дуже довгий, він же буде вилізе, буде стирчати. Вона каже, нічого, папа візьме молоток і заб'є, але 2 будуть збитими. Знову ж таки, ось бачите, яка варіативність у наших дітей. Вони більш творчо підходять, креативно підходять. І, мабуть, можна сказати, що так, це завдання, тоді буде правильно і один гвіздочок, і інший. Тут іще стосовно вимірювання довжини, але, знову ж таки, основне тут в цьому завданні, який брусок найдовший, оскільки це одне з перших завдань, вони ще не знають, не вміють вимірювати. Але, тим не менше, це такі випереджувальні вправи, які дають можливість тим дітям, які вже знайомі з лінійкою, показати свої знання. Ну, я не могла не сказати про те, як підручник тісно пов'язаний з життям. Власне, формування десятків, дії з десятками, формування взагалі чисел, операцій з числами, ми проводимо на предметах заточуючого середовища. І ось тут у нас редисочки, пучки редисок. Перед цим діти бачать, як пучки складаються з 10 редисочок, тут це вже не на одній сторінці. А далі вже ось саме ці пучки як десятки використовуються. І це досить просто і зрозуміло тоді порівнювати числа, виконувати дії з ними на таких конкретних предметах. Цікавою є задача в лівому нижньому куточку, якою є маса м'яча. Взагалі кажучи, я чула, що м'яч має певну вагу, особливо для міжнародних змагань і все. І вона обумовлена досить там 800 грам плюс-мінус трошечки все. І ось таке завдання, коли ви бачите, що 1 кілограм переважить, це якраз завдання, яке дає можливість провести таку цікаву бесіду з учнями. Зараз дуже багато школярів, хлопців, а інколи і дівчат, займаються з раннього дитинства футболом, і на цей час вони вже знають, яка вага, які правила гри і таке інше. Щоб тій дитині, яка, можливо, не дуже включилася в навчальний процес, але дуже добре грає в футбол, не показати свої знання, що м'яч буде легший або його маса буде меншою за 1 кілограм. Мені дуже подобається, і я виступала перед вчителями, вчителі також сказали, що це завдання цікаве. Це з приводу ось табличка меню, і діти повинні підрахувати, який рахунок вони отримають у кафе.
Хочу сказати, що, на мою думку, фінансова грамотність – це дуже важливий елемент сучасної культури. Навіть хоча б з приводу того, що коли дитина йде з батьками чи в магазин, чи в кафе і кричить «купи мені це, купи мені це», якщо ми їй покажемо, як оце одна одиничка, друга, п'ята, десята складаються в які великі гроші, і ці гроші має хтось заробляти, то я думаю, що ставлення як до батьків, до вільного часу, які батьки проводять з ним, а також для тих покупок, які діти вимагають від батьків, суттєво зміниться. Ну і ось шосте завдання, мені здається, що такі завдання, вони надзвичайно корисні, їх потрібно періодично пропонувати. Чи можна додати 2 метри і 5 літрів, відняти 3 гривні від 7 кілограмів. Такі завдання, періодично, які повторюються, сприяють корекції знань. Тобто, оце той випадок, не тоді, коли дитина зробила помилку, а ми їй пояснюємо, що такого робити не можна, а навпаки, це ті завдання, які дають можливість підвести дитину до розуміння, чого робити не можна і, власне, не потрібно. Хочу сказати, що були кілька конференцій, вже ми виступали у інтернеті, ви зможете їх знайти, де ми дуже багато говорили про те, наскільки наш підручник розрахований на формування компетентностей у дитини, на реалізацію компетентнісного підходу, діяльнісного, аксіологічного підходу, на формування у дітей цінностей, інтересу і таке інше. Але для дітей початкової школи дуже важливо є формування і розвиток зв'язного мовлення. Про це ми мало говорили, і сьогодні, Дарина, будь ласка, ти більше можеш цьому розповісти. Так, я вже почну розказувати про те, чим ми якраз намагалися зацікавити учнів, про ті вправи, які формують або стимулюють учнів до формування тих чи інших компетентностей чи цінностей. Хочу сказати, що в підручнику велика кількість завдань саме присвячена розвитку зв'язного мовлення. Ви пам'ятаєте і ту саму задачу про цыпляток, там де учень має скласти оповідання. Ось, наприклад, перед учнями завдання в третьому є малюнок. Причому, як ви бачите, у нас дуже гарний художник, чудові ілюстрації, яскраві і насправді цікаві для учнів. І завдання звучить так. Перше, учень має описати малюнок, використовуючи слова на надгорі внизу, відповідно актуалізуючи знання про просторові відношення, а також слова одна, два, багато. А після цього пропонується ще одне завдання. Наводиться учням вірш про котячу рибалку, і тут уже йде зв'язок математики, скажімо, з природознавством чи з фізикою надалі, да, можна сказати, оскільки учні мають пояснити, яким чином кіт намагався зловити сороку в воді. Далі хотіла б сказати про те, що теж розвитку зв'язного мовлення допомагає вчителю, ось такі завдання, завдання номер 4. Що спільного і що відмінного у предметів? Учні бачать, що є стілець, начебто як крісло, табуретка, але в той же час вони можуть проговорити про те, з чого зроблено кожен з предметів, скільки ніжок є у кожного з предметів. І насправді відповідь тут не є однозначна. Тут саме ми, окрім розвитку зв'язного мовлення, розвиваємо ще й креативність учнів. Або ж, наприклад, завдання третє, які тварини не сплять вночі, які нерівності можна скласти за малюнком, скільки тварин на малюнку, назви їх. Насправді робота з цим завданням теж може бути організована по-різно. Наприклад, учні можуть бути поділені на різні групи, і кожна з груп буде працювати над одним і тим самим завданням, але, звісно, з меншою кількістю учнів в своїй групі. Тобто груп може бути і 5, і 6, і, відповідно, кожен з них може скласти свої рівності. Тут же йде зв'язок з природознавством, оскільки йде актуалізація досвіду, або, можливо, і навіть вчитель розкаже учням про те, що деякі тварини сплять вночі, деякі тварини сплять вдень. І відповідно йде вже зразу учень знає про те, які саме тварини вночі не сплять. Ідемо далі. Наступне. Зараз секундочку, у нас маленька технічна.
Давайте, поки завантажується програма, я зразу хочу проговорити, там було в чаті декілька запитань. Перш за все, мабуть, дехто приєднався пізніше і, скажімо, не почули, хто ми, да? Авторський колектив, ще раз нагадаю, це БЕВС Валентина Григорівна і я, Васильєва Дарина Володимирівна. Наш підручник складений відповідно до типової освітньої програми, укладений під керівництвом Олександри Яківни Савченко. От, і тепер поговоримо про розвиток креативності. Оскільки ви знаєте, що зараз це надзвичайно актуально, щоб людина вміла продукувати нові ідеї, вміла створювати самостійно щось незвичне і ексклюзивне. Та, звук пропав. Звісно, у нас є можливість працювати. Так, давайте, у кого є звук, напишіть, будь ласка, в чаті плюсик, а то в нас тут якісь технічні проблеми, так, щоб просто я розуміла, що ви мене чуєте. Є, все нормально, тобто це у декількох користувачів. Добре, тож я продовжу. Дуже важливо під час уроків стимулювати учнів до того, щоб вони намагалися створити щось самостійне. Нехай не завжди руками, але, скажімо, сформулювати умову до задачі, якось завдання 3. Бачите, є малюнок, вони мають самостійно сформулювати умову до задачі. Далі, наприклад, яка ламана має більшу довжину? Завдання перше. Погляньте уважно, тут є декілька способів розв'язування цього завдання. В цьому теж полягає креативність, оскільки вчителю бажано показувати, що кожне математичне завдання можна розв'язати декількома способами, та й залучати учнів до того, щоб вони намагалися розв'язувати завдання декількома способами, звісно, серед них вибирати найраціональніше. Як ви бачите, в завданні першому учні можуть реально рахувати кількість клітинок, через які проходить кожна з ламаних, або можуть, скажімо так, за допомогою логічного міркування помітити, що одну ламану можна досить легко перетворити в іншу. Далі третє завдання. Погляньте уважно, склади задачі і порівняй їх розв'язання. Тут уже йде мова не про одну задачу, а про дві. І відповідно, так як учні мають дві задачі, що будуть досить схожі за фабулами, їм потрібно завдання складніше, ніж просто скласти умову до задачі. Вони повинні скласти його таким чином, щоб кожна задача відповідала своїй схемі, а відповідно після того порівняти умови та порівняти їх розв'язання. В підручнику дуже велика кількість практичних завдань. Майже в кожному кроці, зазвичай це наприкінці кроку, наводиться ось таке практичне завдання, де учні мають щось зробити своїми руками. Іноді вирізати щось, іноді розфарбувати, зробити щось перегинанням. Наприклад, завдання 4, на які дві однакові фігури можна розрізати такий прямокутник. Так як ви пам'ятаєте, у нас підручники головні герої – це Поспішайко та Мрійниця. Вони пропонують ось такі свої способи. Але після цього йде запитання до учня, як же можна розрізати цей прямокутник на дві однакові фігури ще іншим способом. І тут іде вже розвиток, звісно, креативності, оскільки є декілька варіантів, як іще можна це виконати. Завдання на уважність. Насправді у нас дуже багато різноманітних завдань, де учень має помітити якусь закономірність, або віднайти числа, як, наприклад, завдання першому. Або як в першому завданні потрібно зрозуміти, за якою закономірністю числа розміщені в квадраті, а після того, як зрозуміти закономірність, помітити, які числа пропущені. Або ж п'яте завдання. Потрібно знайти один предмет для гри у футболу, два для малювання тощо. Тут знову ж йде можливість для вчителя обговорити про те, які предмети використовують учні. Наприклад, чи знають вони, що таке палітра? Хто з них ходить на гуртки малювання? Чи подобається, чи не подобається їм, наприклад, грати у футбол? Тощо. Розвиток критичного мислення.
ну, так як сучасні учні, вони все-таки будуть жити і вже живуть в інформаційному суспільстві, то ось така навичка критично мислити є надзвичайно актуальною. Звісно, під час уроків математики у нас вчителів є змога її розвивати. От ви бачите, в стандарті зазначено, що учень має критично оцінювати дані, процес та результат розв'язання навчальних і практичних задач. Тож саме для того в підручнику є завдання, де учні мають віднайти помилку і, звісно, іноді її виправити, пояснити, чому саме так виправити. В деяких завданнях можна по-різному виправити. Міжпредметні зв'язки. Хотіла б поговорити, насправді таких завдань є дуже багато в підручнику, але розглянути одна з ліній, яка йде повз весь підручник, наприклад, завдання про їжачків і черв'ячків. Перше завдання. Чи для кожного їжачка знайдеться черв'ячок? На перший погляд, да, класична математична задача, де потрібно порівняти кількість предметів. Але після того наступне запитання, чи може якийсь їжачок залишитися голодним? Тобто тут де вже розвиток логічного мислення. Чи може трапитися таке, що один з їжачків буде надзвичайно голодний, з'їсть, наприклад, двох-трьох черв'ячків, а якийсь буде ситий, скажімо так, навіть не спробує його з'їсти. Наступне. На якому місці їжак з яблуком? Можна пропонувати учням полічити зліва направо, справа наліво. І після того запитання, чому інколи їжаки носять яблука на спині? Ну, тут уже можна і поговорити з учнями. Насправді, чим харчуються їжаки? Хижаки вони чи ні? Для чого їм яблуки взагалі, як вони опиняються у них на спині? І, скажімо так, якщо вони опиняються у них на спині, то як це на них впливає, скажімо так? Звісно, можливо, у учнів на даний конкретний момент такого досвіду немає. Але це не означає, що ми не маємо пропонувати такі задачі, оскільки, перш за все, це може стимулювати їх до розмови з батьками, до пошуку додаткової інформації, скажімо так, в тому ж інтернеті. І після того, зверніть, через декілька уроків зустрічається знов завдання, яких помилок пропустився художник. Знову йде мова про їжака, який зимою лазить по лісу. В цьому випадку учні мають знову інтегрувати знання з математики та природознавства і, скажімо так, пригадати про те, що насправді їжаки взимку сплять. Крім того, хотіла зазначити про те, що в підручнику велика увага приділена логічним завданням. У нас існує навіть окрема рубрика, яка називається «Міркуй, розв'язуй, зростай», де учням даються задачі саме з логічним навантаженням. От мені, наприклад, дуже подобається завдання, там, де учні мають описати, як білочки дійти до горішка. Тобто не просто пальцем показати, а ще спробувати описати направо, вниз, наліво тощо. А після того ще спробувати намалювати свій власний лабіринт і пояснити, як герою дібратися до винагороди. Насправді можна цікаво організувати парну роботу на уроці, коли один учень з партою буде пропонувати робити завдання створювати для сусіда, а той буде створювати для свого сусіда. І таким самим чином вони обміняються і зможуть навіть зробити самооцінку своєї діяльності і оцінити діяльність свого сусіда. Як зазначалося, також реалізовані всі лінії нескрізних компетентностей, це і фінансова грамотність, багато задач присвячено їй, крім того, здоров'я і безпека, про це вже говорили, і, звісно, українознавче наповнення. Ось, наприклад, задача про хлопчика і дівчинка, кожна з сімей подорожувала визначними місцями України, і далі запитання, скільки визначних місць відвідав кожний, хто і наскільки відвідав більше визначних місць, а далі у вас є вже можливість експериментувати, да, скільки всього відвідали, і розмова з учнями, а хто був в Кам'янець-Подільському замку, а хто був в Коломийському музеї писанки, кому сподобалось, кому не сподобалось, чим славетні саме ці місця. Які є місця поруч з вами? Які визначні місця є поруч з вами, можливо, з тих, можливо, з інших, тобто просто дослідницька робота, прийти до батьків, спитати, які визначні місця є біля, скажімо, нашого міста, щоб ми могли відвідати.
І хотілося б зазначити, що насправді, ще раз повторюсь, наш колектив, авторський колектив, працював над тим, щоб створити не просто підручник, а комплект, який дійсно допоможе вам під час таких реформ, оскільки ми розуміємо, що наші ідеї, скажімо так, можливо, не завжди будуть зрозумілими, тому обов'язково є ось такий от посібник методичний для вчителів, полурочні розробки та методичні поради. Саме там буде написано, як найкраще організувати роботу з тим чи іншим завданням, які додаткові запитання можна задати, оскільки, як уже зазначала Валентина Григорівна, що багато завдань є багатофункціональними, тобто до одного малюнка можна запропонувати по 5, по 6, по 7 завдань. І, звісно, всіх їх винести ми не могли. В методичних рекомендаціях там якраз буде це вказано. Крім того, є методичне забезпечення як математичний тренажер. Да, я хочу звернути увагу, Дарина, подивись, які там запитання, я поки розповім. Значить, тренажери у нас вже є там для 4, для 3, для 2 класу, ви бачили, для 1 класу ми зараз майже його завершили, і на сайті є його сторіночки, щоб ви могли побачити, що там цікавого, те, що перший рядочок, бачите, дітям буде дуже легко виконати завдання, і через один рядочок також. А от друге завдання за зразком, у них вже фактично немає оцих от рисочок, вони повинні виписуватися. Знову ж таки, третє завдання, воно трошечки важче, але є більше зразка. І обов'язково буде урізноманітнюватися завдання. Якщо там криволі, прямолінійні фігури ми малюємо, або відрізочки, або рисочки, то якась частинка обов'язково криволінійна. Далі, коли підуть цифри, то знову ж таки, для того, щоб писати цифри, нам потрібно багато криволінійних елементів. І саме, щоб це не були порожні якісь гачечки, крючечки, ми будемо давати у цьому тренажері такі фігурки обмалювати. Ось, мені здається, на другому ми помістили у нас кого там. На сайті можете подивитися, там є гусені, ще якісь криволінійні фігурки. І там було запитання, я бачила, поки не відповідала, з приводу робочого зошита. Робочий зошит буде. Буде два робочих зошита на перший семестр і на другий семестр. Він буде у двох кольорах. На перший погляд може здатися, що повнокольоровий робочий зошит – це краще. Але насправді, якщо ви вдумаєтеся слово «зошит», то мається на увазі, що все-таки це засіб для роботи учнів. Тобто, нехай краще учень зробить його кольоровим. Щоб він, якщо захоче, розфарбує відра, там навіть де їх і не потрібно фарбувати. Але основне завдання цього зошиту – це індивідуальна робота, наполеглива дитини. Тобто, це і формування навичок письма, це і формування логічних умінь, і рахунок, і колір, і геометричні фігури, обов'язково, зверніть увагу, обведи хоча б один трикутник. Це дуже важливо, хоча б один, на малюнку спеціально задано два трикутники. Тобто дитина обвела один трикутник, і вона задоволена. А вчитель може сказати, що означає слово «хоча б один». Можна обвести і більше. Біля кожного завдання, ви бачите, спеціальні такі символічні позначення, можливо, вони будуть іще удосконалюватися, ми будемо запитувати у дітей. Власне, нам є у кого запитувати, у нас внучка йде в нову українську школу, і тому ми готуємо, власне, все, орієнтуючися на неї. Тому будуть і робочі зошити, будуть і тренажери, буде і методичний посібник, але основне, щоб підручник був в школі. Тому, власне, скажімо так, якщо наш підручник вам сподобався, якщо ви його оберете, то ми будемо працювати для того, щоб вам зручно було за цим підручником працювати, щоб дітям було цікаво, щоб батькам було все зрозуміло. І, звичайно, я вже і зараз зустрічалася з багатьма вчителями і Волинська область, Івано-Франківська, де було, скажімо так, багато пропозицій, зауважень. Можу сказати, якщо мене зараз хтось чує, то все, що мені хтось з вчителів казав, ми все спробували врахувати. Щось більше, щось менше, але, повірте, все рівно краще, ніж вчитель, програму дітей, їхні особливості, способи навчання не знає. І тому ми користуємося, перш за все, вашим досвідом і дуже вам дякуємо. Власне, питання, є декілька питань, давай я прочитаю. Чи можна використовувати підручник за програмою Шиєна?
Можна так. Я хочу сказати, що ми взагалі для нас було трошки, ну я не хочу сказати дивно, не дивно, але все-таки наявність двох програм передбачає якусь диференціацію. Але якби ви знали, що моя докторська дисертація стосується інтеграції знань, то хочу сказати, що оцей підручник, він носить такий інтегрований характер. Ми спробували, щоб вчити, який буде працювати чи за однією програмою, чи за іншою програмою, міг повністю використати цей підручник, і у нього не було проблем. Тому, незважаючи на те, яка програма, оскільки оцінювання, власне, іде після другого класу, то всі завдання доступні для дітей, які будуть навчатися чи одній, чи за іншою програмою. Більше того, хочу сказати, що навіть якщо за програмою ШНА на вивчення математики начебто відводиться менше годин, але щоб ви ж знаєте, що тоді я у світі набагато більше годин відводиться, то дуже добре інтегруватися з оцим підручником у програму «Я освіти». У світі. Я там теж є співавтором одного з посібника «Я освіти», саме «Я освіти», саме за програмою ШНА. І я не знаю, чи вдасться нам так, чи ні, щоб ну, буквально деталізувати, в яких місцях, які місця з підручника прописати. Бо поки що ми його так більш розмито зробили, просто значки про використання математики. Але за трьома годинами дуже зручно буде інтегруватися в «Я освіти» у явному вигляді, використовуючи чи підручник, чи тренажер. Які там ще запитання? Запитань так в основному більше нема. Того, ну, мені приємно, що насправді позитивні коментарі від вас читаємо про те, що дійсно цікавий підручник. Ага, ми... ось є, зараз я побачила. Я... Куди звертатися, якщо не надійде сертифікат? Ну, там вже написали, да. Єдине, що дійсно у вас є можливість зараз впродовж трьох днів зайти на сайт видавництва, переглянути ще раз. Одна справа ми розказали, да? А друга справа, ви самостійно можете зайти на сайт, переглянути перших 60 сторінок, побачити, чи зручно, чи не зручно вам було б працювати за таким підручником. І я хочу наголосити на тому, що потрібно бути проактивними. Хто, як не ви, творить реформу, і звісно, що справа перш за все за вами. Тож будьте активними, робіть свій вибір і робіть його самостійно. Да, тут ще є одне запитання з приводу російськомовних підручників. Ну повірте, якщо буде вибір підручника, то у видавництва немає проблеми. Ви ж бачите, в першому класі ми намагалися ну, мінімально, скажімо так, слова використовувати в першому півріччі і тільки більше трошечки в другому. Оскільки у нас з математики, повірте, є і україномовні, і російськомовні, і румунські підручники, і угорські. Ну, тобто, фактично, я думаю, що всі вчителі вчилися в школі, і так чи інакше з прізвищем Берс були десь знайомі. Тому з приводу російської мови проблеми немає, якщо вибір підручника буде. Тут ще було одне таке зауваження, що дуже важко з 37 учнями реалізувати цей підхід. Ви знаєте, я з вами повністю погоджуюсь. Була тільки конференція, по-моєму, у п'ятницю, ми про це говорили. Я виступаю на всіх семінарах, де тільки можна. До речі, я ще головний редактор журналу «Математика в рідній школі». Заходьте на сайт журналу, надсилайте всі свої публікації, у кого є якісь знахідки. Ми, звичайно, друкуємо і розробки вчителів початкових класів. Можливо, вони менше звертаються, але тим не менше такі статті є. Тому 37 учнів – це дуже багато. Я думаю, що коли почнеться безпосередня реформа, коли будуть дивитися на те, як дитина поводиться, як вона може на той же килимочок сісти, як можна групову роботу організувати. Я думаю, що будуть певні засоби виділені додатково для того, щоб все-таки, ну принаймні, я б хотіла 25, ну хоча б до 30 дітей було. І ще, будь ласка, якщо є запитання, то хочу сказати, що ви завжди можете на сайт видавництва зайти і написати запитання, і ми вам відповідемо з великим задоволенням. Те, що стосується початкової школи, і не тільки початкової школи. Вам усім розішлють матеріали, тому, будь ласка, дякуємо за те, що провели так багато часу з нами. Нам було приємно. Так, дякуємо за роботу. І ще раз робіть свій вибір, заходьте на сайт, знайомтеся, і, звісно, успіхів вам. Успіхів основне.